середа, 13 грудня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Пожежа у Баштанському районі. Горіла Мар'їївська загальноосвітня школа. По прибуттю було встановлено, що діти в кількості 85 осіб було евакуйовано персоналом школи. Батьки проти директора. Куди уходять гроші? Для нас залишається загадкою, ми не розуміємо. Як їх далі збирати, чому ми повинні їх здавати. У Миколаєві конфлікт у загальноосвітній школі номер 45. Подробиці далі у випуску. Захист ялинок від браконьєрів. Якщо ялинку зрізають, він в теплі здає дуже такий неприємний запах. Волонтери оприскують дерева саморобною рідиною. У такий спосіб захищають від вирубки. Зоропад, гіманіди можуть сьогодні вночі побачити миколаївці. Лучше всего выйти за пределы города, вот где нет светового загрязнения, где нет фонарей, нет высоток, вот нет прожекторов. Найпотужніший зоропад триватиме до 4 ранку. У Даманівці сьогодні попрощалися з бійцем української добровольчої армії Віктором Зельмановичем. Йому було 25 років. Загинув 10 грудня на Донеччині. Виконуючи бойове завдання у складі групи біля села Мар'їнка, Віктор Зельманович потрапив під артилерійський обстріл. Віддати останні шани герою прийшли сотні земляків, бойові побратими та волонтери. Трону з загиблим воїном пронесли рідною вулицею до кладовища. Учні Доманівської школи, де навчався Віктор, на знак пошани, стоячи на колінах із запаленими свічками, утворили коридор пам'яті. Панахиду відслужив ієромонах Антоній. Поховали Віктора Зельмановича під звуки гімну України та військового салюту. І до подій на сході України. Там незаконні збройні формування продовжують ігнорувати мінські домовленості та все частіше застосовують великокаліберну зброю. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільш напруженим залишається Луганський та Донецький напрямки, повідомляють військовослужбовці. На Луганському напрямку у вечірній час бойовики обстріляли з артилерії калібру 152 мм підступи до Врубівки, а з 82-мм мінометів вели вогонь по захисниках Новоолександрівки і Попасної. На Донецькому напрямку після обідню пору противник випустив півтора десятка артилерійських снарядів калібру 122 мм по оборонних укріпленнях між Водяним і Талаківкою. Терористи не припиняють обстрілювати підступи до села Водяне. За словами українських захисників, російські окупанти змінили тактику та частіше стали застосовувати групи снайперів. Противник активізував свої сили, веде вогонь з крупнокаліберних пулеметів БМП-1, БМП-2. Міномети теж прилітають, причому постійно. Снайперів стало більше. Працюють під прикриттям вогню крупнокаліберних пулеметів. Міни. Мене там пошарашило хорошо. По криші касательно так. Я вже привик. Раніше прятались. А зараз уб'ють, так уб'ють. Що тепер зробиш? Життя така. Судьба. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 24 рази порушили перемир'я. Внаслідок обстрілів противника жоден український захисник не постраждав. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Баштанському районі горіла Мар'їївська загальноосвітня школа. Пожежа виникла у підвальному приміщенні. Через щільне задимлення вчителі вивели на свіже повітря 85 дітей. Нині причини загоряння з'ясовують експерти. Про пожежу рятувальникам повідомила адміністрація закладу. До приїзду пожежної команди організували евакуацію дітей з класів. На момент прибуття чергового караулу 7-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Миколаївській області площа горіння становила 12 метрів квадратних. По прибуттю було встановлено, що діти в кількості 85 осіб було евакуйовано персоналом школи. З підвального приміщення йде щільний дим. Підрозділом було організовано подачу вогнегасної речовини на гасіння пожежі. На місце пригоди працювала пожежна машина та 5 чоловік особового складу. Додатково залучали аварійну бригаду «Миколаївобленерго» та співробітників поліції. Я дуже радий тим, що силами працівникам школи джерело загорання було в основному ліквідовано. Дякую працівникам рятувальної служби, які оперативно відреагували на звернення і повністю ліквідували очаг загорання.
Попередня причина загоряння – порушення правил технічної експлуатації електроприладів. Чи так це встановлять експерти. Внаслідок події ніхто з дітей та персоналу навчального закладу не постраждав. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Конфлікт у навчальному закладі Миколаєва. Батьки учнів школи номер 45 звинувачують директора в поборах та перевищенні службових повноважень. Конфлікт виник через решітки на вікна та фондові гроші батьківського комітету. Про ситуацію дізнавались наші журналісти. Батьки учнів початкової школи організували ініціативну групу, аби дізнатись, чим можуть допомогти закладу. Попередньо обговорили це з директором, отримали дозвіл на огляд приміщень, їдальні, спортивного залу. Проте за тиждень очільник школи виказав своє занепокоєння такою діяльністю. Тетяна Коноваленко – мати учня першого класу. Жінка каже, колектив батьків хоче створити благодійний фонд, в якому всі фінансові потоки були б прозорими, адже на сьогодні в школі такого немає. Куда уходят деньги, для нас остается загадкой. Мы не понимаем, как их дальше собирать, почему мы должны их сдавать, на каком основании, почему какие-то использования денежных средств не обсуждаются с родителями. Після перевірки навчального закладу на протипожежну безпеку загальноосвітня школа номер 45 опинилась в списку тих, які можуть закрити через порушення. Захисні решітки на вікнах цієї школи встановили 7 років тому. Вони суцільні, але за правилами безпеки такого не має бути. Наразі їх потрібно замінити або переробити. Але за чий рахунок? Директор школи звернувся по допомогу до батьків, на що ті обурились, адже такі недоліки мають усувати за рахунок міського бюджету. До того ж, решітки, які не відповідають вимогам Державної служби з надзвичайних ситуацій, теж були встановлені за рахунок батьків учнів. Ті, хто регулярно здають гроші до фонду, невдоволені тими, хто систематично відмовляється платити. Батьки надали аудіозапис, на якому, за їх твердженнями, директор школи коментує ситуацію. Завжди були такі убогие, которые привыкли жить за счет других. Они ни на что не товарили. Есть такие, которые не могут, потому что они малообеспеченные, понятно. 300 человек. Есть такие, которые принципиально не хотят сдавать. Я не буду сдавать, лучше я пропью эти деньги. Есть такие, которые сознание низкое. Директор школи Олексій Целищев сказав, по допомогу звертався, але нікого не примушував здавати гроші. Каже, все виключно за власним бажанням батьків. Це просьба. Є можливість у батьків бажання? Пожалуйста, нету, це їх личне діло. Давлення не оказує. Наразі в управлінні освіти та науки Миколаївської міської ради, куди із заявою звернулись батьки, пообіцяли виділити кошти на усунення зауважень головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. І роботи вже ведуться. Анастасія Гордієва – мати випускника школи. Наразі тут же навчається її друга дитина. Жінка каже, все, що протягом навчання купували для школи, не ставили на баланс навчального закладу. Батьки неодноразово скаржились на це у профільних відомствах, писали листи на ім'я мера і прокурора. Мы ни в коей мере не сомневаемся в том, что есть парты, есть водонагреватель, бойлер, да, есть это все. Мы сомневаемся в том, что через 2 года могут поступить бюджетные деньги, и эти материальные ценности будут показаны как купленные за бюджетные деньги. Щодо конфліктної ситуації з директором навчального закладу, в управлінні освіти та науки Миколаївської міської ради запевняють, звернення батьків буде розглянуто відповідно до норм законодавства, прописаних у Законі України про звернення громадян. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Борг у понад 50 мільйонів гривень. «Укроборонпром» має погасити до початку нового року. Саме таке рішення стосовно Миколаївського суднобудівного заводу оголосив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на черговому засіданні уряду. Працівники державного підприємства неодноразово виходили на мирні пікети. Учасники акції протесту перекривали Варварівський міст та звертались до можновладців із проханням виплатити заборгованість із заробітної плати. Ще наприкінці жовтня «Укроборонпром» повідомив про зупинку роботи Миколаївського суднобудівного заводу через проблеми із фінансуванням. На ситуацію звернули увагу члени уряду України. Уряд дає доручення концерну, керівництву концерну «Укроборонпром» погасити заборгованість заробітної плати працівникам Миколаївського суднобудівного заводу. Це відповідальність керівництва концерну, і вони мають виконати це завдання. Тим більше, це вже доручення уряду.
За невиконання доручення уряду будуть відповідні наслідки. Остаточний термін виконання доручення уряду – 25 грудня. Наразі «Укроборонпром» змінив керівництво заводу. Відтепер на чолі підприємства екс-директор ЧСЗ Валерій Калашников. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники продовжують вдосконалювати свої навички гасіння пожеж. Цього разу організували тактико-спеціальні навчання в одному з торгівельних центрів міста. Пожежну небезпеку встановила велика кількість горючих матеріалів. За тактичним задумом навчання мовне загоряння виникло в операторській. Причина – коротке замикання електропроводки. Утворилася загроза розповсюдження вогню на приміщення прийому товарів та торгівельний зал. Автоматична система протипожежного захисту не спрацювала. Адміністрація об'єкту евакуювала людей з приміщення до прибуття пожежних. Чергові караули державних пожежно-рятувальних частин організували пошук людей, які залишилися відрізаними від шляхів евакуації. Рятувальники направили сили та засоби на гасіння умовної пожежі. Площа умовної пожежі склала 320 квадратних метрів. Підпорядковані підрозділи зі своєю задачею впоралися на оцінку добре. У тактико-спеціальних навчаннях заділи 40 чоловік особового складу та 12 машин підрозділів ДСНС. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на вулиці Адміральській частково перекриють рух від вулиці Лягіна до Московської. З 19 грудня протягом місяця буде облаштована пішохідна зона. Це рішення сьогодні прийняли члени виконавчого комітету. Рух біля площі Соборної перекриють для більшого комфорту та безпеки городян упродовж новорічних та різдвяних свят. Протягом місяця миколаївці зможуть без перешкод потрапити на каток, ярмарок та атракціони. Наразі управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікацій має розробити відповідні схеми організації дорожнього руху, після чого узгодити їх з управлінням патрульної поліції. Аби у новорічні свята браконьєрам не вдалося поживитися на незаконній вирубці ялинок, миколаївські волонтери захищають дерева дещо в незвичний спосіб, як саме розповіли нашим журналістам. Волонтери оприскують дерева саморобною рідиною. Це суміш з водою емульсіонної фарби, вапна і речовини з неприємним запахом. Зовні рослина майже не відрізняється від інших, але на того, хто принесе таку ялинку додому, чекає неприємний сюрприз. Спеціально антивандальний. Він в теплі видає запах, якщо ялинку зрізають. Він в теплі здає дуже такий неприємний запах, і я думаю, що люди із-за цього і не будуть різати більше ялинки. Обробляють активісти здебільшого молоді дерева. Загалом в день вдається оприскати близько 300 ялинок. Гроші на обладнання та рідину збирали самотужки. Кинули кліч на збір обладнання, купили от бензоопрыскиватель і матеріали. Ну, люди відкликнулись, по-моєму, за два дні ми зібрали суму, там порядка 6 тисяч гривень, більше нам не треба. Також, аби унеможливити вирубку молодих дерев, волонтери у нічний час чатують в лісі. Але людей для цього не вистачає, тому активісти вдалися до таких кроків. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Від ранку Миколаївщину накрив густий туман на дорогах міста та області. Через погану видимість транспорт рухався з мінімальною швидкістю. Сильний туман є небезпечним під час проїздів перехрест і особливо з залізничних переїздів, наголошують у патрульній поліції Миколаєва. Через це природні явище водій може не побачити дорожні знаки, погано помітні світлові сигналізації. Окрім зниження видимості, туман завдає автомобілістам низку інших труднощів, спотворює реальну відстань до інших транспортних засобів та кольори на світлофорах. Шановні водії, патрульна поліція Миколаєва звертається до вас з проханням. Під час туману бути гранично уважними та обережними. Водіям потрібно вмикати світло фар, або ближнє світло, або противотуманні фари. Уникати різкого гальмування,
та бути обережними, дивитися за дорожньою обстановкою. І сьогодні понад 70 керівників управлінь культури майже з усіх районів Миколаївщини з'їхалися до обласного центру. На спільній нараді говорили про досягнення та здобутки за рік, що минає. Так, 58 народних колективів підтвердили звання народного. Також представили новий культурний проект «Диптрих Арт». Нарада директорів клубних закладів Миколаївської області тривала 3 години. За цей час працівники встигли обговорити всі проблемні питання та підбити підсумки роботи за рік. Дуже велика робота обласним центром, який скерували всі моменти, і нашими районними ще центрами. Підтвердили 58 народних колективів, підтвердили звання народного. 7 нових. Присвоєно звання, проведено багато фестивалів, на які прийняли участь майже вся Україна. Понад 70 керівників структурних підрозділів з питань культури майже з усіх районів завітали на семінар, а найактивніше отримали грамоти і подяки за плідну роботу. Відзначили і директора Баштанського районного будинку культури Ольгу Крамаренко. На посаді жінка перший рік. Каже, нагорода своєрідний стимул працювати іще краще. Звісно, що зупинятися не збираємося, тільки вверх, тільки піднімати свій творчий потенціал, збільшувати колективів своїх творчих формувань, досягати висот, присвоювати, щоб нам присвоювали більшості наших колективам звання народного та зразкового. А після офіційної частини на відвідувачів чекав показовий захід – новий проєкт «Диптрих Арт». Це такий проєкт, де ми зібрали роботи, додали трішки креативу, інтриги, оригінальності і зробили такий творчий мікс. Діптих означає двойственний, тому наша виставка состоїть із 2 противоречивих, противоположних половин. Тематика цього року – монохромія і поліхромія. І зрителі, які сьогодні прийшли на нашу виставку, зможуть проголосувати за ту частину виставки, яка їм подобалась більше. І майстри іменно цієї частини виставки будуть награждені. Серед майстрів є Наталія Ракітіна. Жінка приїхала з Баштанки. На виставці представлені її монохромні та поліхромні роботи. Всі виготовлені цьогоріч. Сьогодні представлений у мене тут петриківський розпис. Роботи, які в мене найулюбленіші, це, мабуть, моя серія робіт, називається «Колискова». Ось 3 з цих робіт сьогодні перед вами. Ось 2 зверху і колискова тут. Ця тема, мабуть, мені близька, як мамі, як жінці. І взагалі чомусь прийшла така ідея створити таку серію, то я її час від часу поповнюю. Організатори виставки підготували майстер-класи. Запрошені на захід мали змогу навчитись виготовляти картини з тополиного пуху або створювати портретні малюнки за допомогою кави та шоколаду. Загалом на заході представили понад 200 робіт майстрів. Виставка триватиме до 22 грудня у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. І зоропад Гемініди можуть сьогодні вночі спостерігати миколаївці. Він є найпотужнішим та завжди припадає на кінець року. Метеори можна буде побачити лише у чистому небі, тому найкраще це робити за містом, подалі від ліхтарів та вогнів. Астрономи наголошують, інтенсивність зоропаду до 100 метеорів на годину. Фахівці-астрономи називають 2 причини виникнення зорепадів. Перша – проходження комети навколо Сонця. В іншому випадку – метеорний потік, викликаний польотами астероїдів. Явище під назвою Гемініди – один з найпотужніших зорепадів. Він став відомим світовій науці наприкінці 19 століття, а названий на честь сузір'я-близнюки – Геміні. Зорепад виникає щорічно – у період з 4 до 17 грудня. Фахівці радять спостерігати його за містом та без використання освітлення. Лучше всего наблюдать метеорные потоки, лучше всего выйти за пределы города, вот где нет светового загрязнения, где нет фонарей, нет высоток, вот нет прожекторов, для того, чтобы небо было наиболее темным, чтобы проявлялись самые слабые объекты на небе. На відміну від більшості метеорних потоків, Гемініди виник через рух астероїда, який називається Фаетон. Цей небесний об'єкт викидає маленькі часточки у космос.
У грудні планета Земля проходить через цю масу і таким чином відбувається зорепадний потік. У період найбільшої активності спостерігається близько 100 яскравих метеорів на годину. За словами фахівців, таке природне явище безпечне для довкілля. Дело в том, что эти частички, они очень малы. Естественно, да, встречаются камни, вещество, но в основном оно все сгорает в атмосфере. Фахівці з Миколаївської обсерваторії повідомляють, зорепад почнеться близько опівночі 13 грудня, а піку досягне о 4 ранку 14 грудня. Володимир Степанов, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'яталася ця середа, 13 грудня. Мені залишається побажати вам лише чистого неба та не такої туманної погоди. До побачення.